Тетяна Мурай швейною справою займається понад 20 років. Раніше жінка співпрацювала з сумськими дизайнерами, шила весільні та вечірні сукні. Тепер швачка виготовляє шеврони для українських військових. Воно необхідно, тому що закриті всі підприємства, які виготовляли шеврони. В військовому стані зараз дуже потрібні групи крові. Тому що якщо немає, коли, не дай Бог, людина там її ранять, їй вже видно буде хоч яку кров їй надати. Вишивку для шевронів безкоштовно виготовляє тернопільський волонтер Андрій Стеліга. Завдання Тетяни – зшивати її до стрічки липучки. Тетяна Мурай переїхала до Тернополя разом із сім'єю та собакою Матільдою. У Сумах, розповідає жінка, залишилися її родичі та друзі. Страшна вранці звістка, що бомблять Київ, Харків, Житомир. І якби ми довго не думали, бо діти хочеться, щоб вони довше жили, якби внуків хочеться побачити, і ми сюди зразу вирішили їхати. Швейна машинка, за якою працює зараз майстриня, належить власниці будинку, де проживає Тетяна. Матеріали для шевронів швачці передають волонтери, а іноді вона купує їх самостійно. Щодня для виготовлення шевронів жінка витрачає до 5 годин. Ці шеврони Тетяна передала в тероборону. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.